Платити за комфорт своїм здоров'ям. З кожним роком автотранспорт завдає все більшого удару по екології, а відтак і по здоров'ю людей. Майже 80% небезпечних та отруйних речовин-забрудників у повітрі – результат використання автомобілів. І цей показник росте, а з ним і кількість хвороб та смертей. 22 вересня у світі відзначають День відмови від автомобілів. Таким чином, екоактивісти прагнуть привернути увагу до проблеми забруднення повітря. Тож, чи насправді від автомобілів більше шкоди, ніж користі? Давайте розбиратися. Поїхати на роботу, на зустрічі з друзями, до магазину або ж на відпочинок. Уявити сучасне життя без авто – важко. За статистикою, в сумарності 1,5 місяці в рік ми проводимо в автомобілі. І все б нічого, аби вони лише полегшували нам життя, а не його скорочували. Щоденно у повітрі 200 токсичних сполук. Ці отруйні гази виділяються з двигунів автівок. А якщо їх ще й десятки тисяч, то можна лише уявити, яка величезна токсична бомба ховається у, на перший погляд, невинних і таких необхідних автомобілях. Ситуація з часом тільки погіршується, тому що ростуть міста, більша стає кількість автомобілів. Більше людей має можливість пересуватися, і все це негативно впливає на мегаполіси, такі як Дніпро, великі міста. Наразі вже і невеличкі міста також від цього потерпають. Якби не було транспорту, повітря б стало щонайменш на 50% чистішим, кажуть екологи. А отруйні викиди з автомобілів можуть зберігатися у повітрі до півроку. Відтак люди, як і природа, щоденно перебувають під прицілом небезпечних викидів. Викиди автомобільного транспорту, вони створюють негативну ситуацію, перш за все, для здоров'я мешканців міста. Тому що ці викиди, вони негативно впливають на здоров'я, перш за все, локально. Для людей, які тут ходять по вулицях, живуть на перших поверхах. Тобто це такий сумарний негативний вплив від викидів, таких як, перш за все, це діоксид азоту НО2, це СО, тобто угарний газ. Надав перевагу здоров'ю, а не комфорту дніпрянин Віктор. Півроку тому він пересів з автомобіля на велосипед. Каже, хоча спочатку до залізного коня було звикнути важкувато, однак вже зараз бачить його суттєві переваги. 4 колеса катають тіло, 2 душу. В умовах центру міста, насиченого руху, так більш екологічно, по-перше, це кайфово, це більш мобільно, це здорово, це зовсім інше відчуття. Ти їдеш на зустріч вітру і це більш мобільно. Ось ти можеш проїхати через парк або тротуаром, десь злізати куточок. Однак, окрім низки плюсів, велосипед має недоліки. Якщо влітку курсувати двоколісним, саме задоволення, то в негоду проблематично. Недоліки, звичайно, це погода. В дощ, в сніг, коли слизько, звичайно, не поїдеш. І на якусь круту гірочку, наприклад, до планетарія, теж не завжди поїдеш. А от пан Тарас від авто відмовитися ніяк не може. Адже саме від його 4-колісного залежить, чи наповняться полиці супермаркету продуктами. Через це за кермом автомобіля дніпрянин може провести і 12 годин на добу. Я не представляю себе без транспортного средства. Стаж мой составляє більше 15 років, тому відмовитися я не можу. Моя робота напряму зв'язана з доставкою товарів. Тому відмовитися від транспортного средства я не можу. Ще у 2010 році Україна приєдналася до Женевської угоди, за якою забороняється ввезення, виробництво і реєстрація авто, які не відповідають екологічним стандартам Євро. 2018 року планувалося впровадження відповідних стандартів. Проте ініціативу відклали аж до 2025 року, тоді як країни ЄС ще в 2015-му ввели ці норми в дію. Західна Європа, Сполучені Штати доволі активно переходить і приймаються навіть певні законодавчі ініціативи по просуванню, по обмеженню використання взагалі пального, викопного пального і автомобілів з двигуном внутрішнього згорання. Тобто така тенденція є, вона не настільки помітна ще в Україні. У
світі шаленими темпами росте попит на електрокари. А уряд США взагалі з 2035 року планує випускати лише електроавтомобілі. І все більше людей у світі, розуміючи шкоду від авто, відмовляються від них. Відтак у Копенгагені половина жителів щодня їздять на роботу на велосипедах. А у Нідерландах, Великій Британії та Бельгії працівникам за це ще й доплачують. А у Мілані заохочують тих, хто залишає машину на парковці у передмісті і пересувається пішки або на громадському транспорті. Дар'я Пшенична, Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».